Я хочу сказати, що рішення про запозичення було прийнято на минулій сесії. Сьогодні ми внесли зміни лише в те рішення, тобто не йде мова про нове запозичення. Внесли зміни відносно установи банку, у якій планується взяти кредит, і внесли уточнення відносно відсоткової ставки, за якою буде оформлятися кредит. А який банк, на який стоїть? Змінився, був Альфа-банк, сьогодні ми змінили на Ощадбанк. І все ж таки, на які задачі? Задачі, які були затверджені минулої сесії, вони були в наших рішеннях, в нашій презентації. Ми нічого не змінюємо. Я можу перерахувати. Це ліфти, це зовнішнє освітлення і внутрішньоквартальні проїзди, це об'єкти будівництва по дому Лібмана, вулиця Пушкінська, ріг Пантелеймонівська, це будівництво центру дитячої творчості і це наші лікарні – інфекційна, перша лікарня та 11-та лікарня і новощепний ряд. Якби на доотримання через COVID, це запозичення потрібно? Я на минулій сесії дуже детально пояснювала, що якщо б не було у нас ситуації з ковідом, то у нас не було б отакого недобору бюджету. Ми сьогодні схвалювали виконання бюджету за півроку, але вже ми маємо дані очікувані за 9 місяців. За 9 місяців недонадходження до бюджету складуть майже 650 мільйонів гривень. Тобто, і, на жаль, ця сума з кожним місяцем збільшується. На минулій сесії ми прийняли рішення 11%, але 11% звідки ця цифра? Це облікова ставка НБУ плюс 5%. І сьогодні за погодженням з Ощадбанком, за погодженням з Міністерством фінансів, ми зробили уточнення, що це буде, словами прописали, облікова ставка НБУ плюс 5%, але не більше 25%. І ставка змінюється на другий день після того, як змінюється облікова ставка. Але я хочу відмітити, що на сьогоднішній день у нас облікова ставка має тенденцію до зниження, і, звичайно, якщо вона буде знижуватися, то і кредит, який, якщо ми підпишемо угоду, ставка по кредиту також буде знижуватися. Тому що після сесії, тільки закінчилася сесія, 24 липня ми направили супровідного листа до установи Альфа-банк з нашим уже підписаним рішенням сесії, наказом Мінфіна. І майже 2 місяці ми вели перемовини, але не дійшли, так сказати, згоди. Чому? Тому що банк нам такі умови, як би виставив. По-перше, що дають нам транш 200 мільйонів, ми повинні внести зміни до нашого рішення відносно відсоткової ставки, і якщо ми такі зміни не вносимо, то ті 200 мільйонів, які нам дали транш, ми повинні були повернути до 1 березня. Такі умови нам, ми не можемо їх виконати, тому ми не підписували угоду. Цього, що ми сьогодні прийняли? Ні, то, що було раніше, 16,5. Ні, Євгенія, я вибачаюсь, у нас, ми зараз говоримо про нове запозичення, там, де 11%. По минулої сесії є наказ Мінфіна, сьогоднішні зміни, ми вчора направили листа до Міністерства фінансів, щоб, з проханням, щоб внести зміни до наказу. І наше сьогоднішнє прийняте рішення, воно набуде чинності лише після підтвердження Міністерства фінансів України.